Я думаю, що якщо буде зібрана належна доказова база, Україна це може використовувати в міжнародних судах. І на даний момент вже подано кілька позовів по різних підставах. Це стосується енергетики, це стосується теж Стокгольм, це стосується також Криму, є багато і приватних, і державних позовів. І я думаю, якщо буде доведено справу до кінця, Україна може позиватися і буде позиватися, оскільки дуже важливо мати фактичні обставини, що стосується окупації ДНР, ЛНР, що стосується анексії Криму, я думаю, що буде достатньо підстав подавати в суд для відшкодування шкоди.